Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо вас в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Це проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Тож, друзі, можете долучатись до нашої компанії за допомогою студійного телефону 233-2011, код Запоріжжя 061. Долучатись можна і до YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. На офіційному сайті Запорізької міської ради з'явився план-графік про виконання робіт по боротьбі з карантинними рослинами. Роботи виконуватимуться за допомогою трьох методів – механічного, хімічного та фітоцинотичного. Чи реагує влада на вимоги активістів зі знищення амброзії і чи знижують карантинні рослини вражайність посівів? Саме про це будемо сьогодні говорити. З нами в студії Микола Ралик, керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії» та спеціаліст з рослин Наталя Пушкарьова. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Але спочатку послухаємо довідку про карантинні рослини. Карантинні рослини – це особливо шкідливі адвентивні види, яких немає на території країни, або вони наявні обмежено, і чисельність яких регулюється спеціальними заходами. Обмежено поширеними є амброзія полинолиста, гірчак рожевий, центхрустя кірцевий, пасин колючий, сорго алепське. У культур фітоцинозах степу України та поза ними спостерігається 49 видів рослин-алергенів. Найчастіше серед рослин-алергенів у фітоцинозах міста трапляються амброзія, лутига татарська, чорношір нетриболистий. Загальна маса амброзії полинолистої структури забур'яненості складає близько 60%. Амброзія полинолиста – однорічна яра рослина за зовнішнім виглядом, подібна до коноплі, а розміром і формою листків нагадує полин гіркий. За сприятливих умов стебло рослини досягає 2-2,5 метрів. Росте в посівах різних культурних рослин, а також уздовж шляхів біля будинків та смітників на пустирях старих кладовищах. Розмножується виключно насінням. Амброзія полинолиста як адвентивний вид при відсутності стримуючих факторів швидко розповсюджується, перемагаючи в конкуренції з місцевими видами, завойовує нові території. Причиною швидкого поширення амброзії полинолистої у місті є те, що цей вид має ряд біологічних особливостей, до яких належать висока насіннева продуктивність. Насіння молочної та воскової стиглості здатне дозрівати і давати повноцінні сходи, зберігаючи життєздатність протягом 40 років, чим утворюється значний за обсягом запас насіння у ґрунті. Рослина має потужну кореневу систему, що проникає вглиб до 4 метрів. Рослині властива висока регенераційна здатність після скошування амброзія, здатна давати від кореневих частин нові паростки, які утворюють сусвіття і формують життєздатне насіння. Йдеться на головному сайті для агрономів. Отож, проблема з карантинними рослинами в Запоріжжі та області таки існує? Існує, але хотів би зразу поправити. Там була інформація у вас, що вона дає від кореня, відростки. Тобто, виходить з того, що ви повідомили, якщо її висипати чи вирвати, а корінь обірветься, то вона відросте. Я з 2004 року займаюся постійно боротьбою з амброзією. І за цей час я не побачив ні одного випадку, коли обрізана або висипана або вирвана амброзія, щоб вона відросла. Ні одного. Тому дуже цікаво було ті, хто готував цей матеріал, щоб вони надали інформацію, чи дійсно це так. Я зразу з цього приводу написав буквально на днях меру міста Запоріжжя запит, щоб офіційно або підтвердили, або спростували можливість відростати амброзії від коріння. Тому що на сьогоднішній день основний метод боротьби – це виривання з коренем, а коли вириваєш з коренем всередину, частина обривається, залишається там. І якщо це дійсно відростає, тоді виривати її немає смислу. Щодо нашої інформації, яка пролунала в ефірі, ще хотілося раз зазначити, що це на головному сайті для агрономів така інформація була. Тож, якщо і говорити, то треба рецензію вже їм давати на цю інформацію. Ну, а повертаючись до Запоріжжя і до нашого регіону, сьогодні дійсно вже сезон, так би мовити, розпочався карантинних рослин. Ми вже зазначали про графік, який до 19 червня планується в нашому місті. Чи активісти стежать за цією ситуацією? Чи проводяться такі роботи насправді?
поки що. Ви стежите? Бачили. Ви бачили? Я не бачу. А ви бачили? Ну, кашення стандартне. Ні, мається на увазі друге, що на сьогоднішній день це була ініціатива Пріта Віктора, депутата. На одній з комісій я був присутній, і тоді пан Еделів, який керує боротьбою з амброзією, він запитав у Пріта, як у менеджера, каже, а підкажіть, будь ласка, яким чином от ви б порадили, от можна було би контролювати процес знищення по всьому місту амброзії? Чи правильно косять, чи взагалі ці роботи виконуються? Порадив такий варіант, що давайте, якщо виставити його в інтернет в загальному доступі, то, звичайно, люди почнуть приходити, контролювати, скаржитись, і це вже можна буде значно краще це контролювати. Ми цю інформацію виставили на «Запоріжжя без амброзії», але поки що в групі і на сторінці, але поки що я не бачу великої кількості, взагалі ні одна людина поки що не відгукнулася, щоб приймати участь в перевірці. Є ще одна проблема, дві проблеми є в зв'язку з цим. Це перше, її на сайті дуже важко знайти. Для того, щоб знайти цю інформацію, треба зайти на сайт, знайти там вкладку «Влада», потім знайти вкладку «Оголошення», потім знайти вкладку «Карантинні рослини», і от десь там вже ця інформація є. Більше того, коли туди заходиш, то там куча списків є тих, що плануються, і тих, хто щось вже зробив. І я попробував зробити такі контрольні виїзди. Дуже багато часу виходить на те, щоб вияснити, де воно там є. Причому дуже написано там адреса, наприклад. От я приїхав на Новгородську, прийшов, там написано 4 гектари покосили. Я зафільмував, що на території дитячої лікарні, там де я був, ну, трава така величенька, навряд чи там коса взагалі була там 10 днів назад. Але точно знати, чи в цьому місці вони викосили, згідно цих документів, які в них там є, чи не викосили, тут важко. Тобто, поки що є проблеми, але головне, що цей процес почався. Як впливають карантинні рослини взагалі на довкілля? Хочеться почути вашу думку як експертів. На довкілля іменно в плані чого? Ну, я можу розказати це зі сторони землі. Ось так про це, тому що у нас сьогодні в ефірі немає лікаря, арелголога, який міг би зазначити на здоров'я людини. Тому будемо говорити сьогодні більш про землю і про те, де ми живемо з вами. Да, как бы меня обычно позиционируют как специалиста по растениям, но на самом деле растения показатель того, что происходит в почве. Ну, то бишь, изначально все равно почва самое главное. И любые растения, любые вспышки растений, любые там засоренности растений или еще что-то свидетельствуют только об одном, о том, что земля не в балансе. Если, ну, по-хорошему, любой луг должен состоять из 130-200 видов трав. Если эти травы в той или иной мере как бы не могут там расти, то все равно это пространство займут другие растения, более выносливые, более живучие, более упертые, более проникающие. Вот опять же была информация об амброзии, да, у которой корень насколько, извините, уходит? До 4 метров. Да, вот сейчас вот лежит, да, вот она маленькая, и вот у нее уже корешок какой. Ну, на самом деле вот такой корень имеет дуб в момент прорастания. Поэтому она сначала выпускает приличный корень. Такие растения обычно, ну, если уйти от вот этого вот факта там аллергии, хотя аллергия – это спровоцированная чистка организма, если уж на то пошло, у амброзии очень сильный запас, просто в пыльце очень сильный запас энергетический, который позволяет нашему организму включить резервы для очищения, то для почвы она, конечно, разрыхлитель. Это огромная лаборатория по изменению микроэлементов почвы, потому что если у нее такая большая биомасса, то каждый листик – это маленькая лаборатория, в которой изменяются химические связи. Растение – это большая лаборатория по изменению вообще микроэлементов, по их связыванию, по их преобразованию. И когда потом на зиму это все уходит в почву, уже идет расщепление совсем других веществ, чем то, что взяло это растение. Поэтому вот все карантинные, они нам что-то показывают. Чаще всего они показывают только одно – это дисбаланс почвы. Это недостаточное биоразнообразие на каком-то участке. В
вспышки есть, да, это понятно, но как бы смотря что с ними делать. Просто удалить – это одно дело. Если удалить, посмотреть, почему так, земля тяжелая, окей, что с ней надо сделать? Ее надо, вот она хочет разрыхлиться, да, то, что хочет сделать, например, амброзия, она хочет разрыхлить эту землю и дать немножко другую структуру. Кроме удаления, как способ борьбы, мы с вами уже тоже, да, на эту тему как-то разговаривали, надо еще добавлять М-препараты. Обработка М-препаратами. Что это такое? М-препараты – это М вообще, ну, как аббревиатура, это эффективные микроорганизмы. Это сделал японец, в Японии у них это очень сильно распространено, у них косметика на М-препаратах, у них удобрения на М-препаратах, у них домашняя химия на М-препаратах, абсолютно все. Это то, чем мы должны в идеале дышать из почвы, то, что мы должны потреблять из почвы, это то, что дает нам вкус в еде. Эффективные микроорганизмы – это те микроорганизмы, которые должны кишмя кишить в почве для того, чтобы она была здоровая, для того, чтобы был здоровый воздух, для того, чтобы все вот эти вот металлы, они связывались и уходили, они были постоянно наверху, и мы их опять вдыхали. И такой способ – это, ну, очень классная альтернатива, и это обалденная просто вот для профилактики. Я очень мечтаю, что в парках появятся хотя бы зоны для детей, вот именно там, где мамы хотя бы гуляют с детьми, с маленькими, да, вот, вот эти вот такие для совсем маленьких, чтобы хотя бы их эмочками обрабатывали, потому что это иммунитет. Пане Микола, в нашому місті як знищують амброзію? Лише механічним способом? Ну, у нас п'ятий рік вже знищуємо амброзію, прийнята програма. Досить багато знищено амброзію. Є механічний спосіб, він... Ну, я не бачу, щоб він знищував амброзію. Єдиний от, експериментальний випадок, коли ми косою знищили амброзію, це в парку Ювілейний, коли запустили газонокосарку з накопичувачем, там десь експериментальна ділянка 300 метрів, осінню, тоді, коли вже вона відсіла, а вона працює як пилисос. Тобто вона все скосила, все насіння, все пішло туди в накопичувач і все це вивезли. В результаті насіння на землі мало, на слідуючий рік її дуже мало проросло, знову покосили. Після того, як вона урожай, як вона принесла урожай насіння, знову насіння прибрали разом зі скошеною амброзією. І на сьогоднішній день на тих 300, от в минулому році я там знайшов десь біля, не знаю, може біля сотні, біля сотні рослин, так, але цього року, думаю, що буде, може бути рослин 10-20 вже. Тобто насіння, воно ще зає, але воно ще буде проростати років 15-20, так що періодично буде появлятися. Оце такий метод косіння. То, що в нас косять по місту, то вони косять, по-перше, десь така велика, ну, залишається досить багато самої рослини, потім вона відростає від, не від коріння, вона відростає від стебла. І вона прямо стелиться по землі, наступний раз складно її скосити повністю. І я після того, як косили, я виривав обрубок, коли вона зацвіла вже, досить швидко зацвітає, викидає насіння, і я в тому обрубку знаходив десь 300-400 насінин. Зрозуміло, що косою, якщо 300-400 насінин після кожної рослини є, ми не скошимо. Але в нас є другий метод, це метод хімічний і метод виривання вручну. Його вже на сьогоднішній день по всьому місту використовують комунальники, в дуже багатьох випадках, я бачу, результати є, так? І хімічний метод, що той метод, він дає досить сильний результат, тому що він знищує рослину, не дає можливості її насіння не появляється. Якщо немає насіння, то кожного року буде відростати старе насіння, його кожного року буде менше, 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 і в кінці кінців амброзія там знищиться. Але це не один рік займе. Хімічна обробка як впливає на ґрунт? Бішофіт. Ну, треба розбиратися, звісно. Ну, в парках я би дуже сильно не советувала. Или вот действительно в таком случае после бишофита надо обрабатывать эмочками, потому что, ну, оно никуда не девается. Подсохло, пошла пыль. Никто не учитывает, что мы питаемся воздухом. Это действительно так.
фактически треть всех питательных микроэлементов мы должны вдыхать из воздуха. И воздух должен быть определенного качества. Мы, к сожалению, этого не получаем. Мы разговариваем даже, мы делаем вдох, пыль попадает к нам на язык, мы ее проглатываем. Она идет по нашему желудочно-кишечному тракту. Если она здоровая, адекватная, то мы еще дополняемся этими всеми микроорганизмами и все остальное. У нас желудочно-кишечная флора на треть состоит из вот этих эффективных микроорганизмов почвенных. А ми того не очікуємо. Взагалі-то вони пишуть, що цей препарат ґрунтопокращуючий. В них є документи про те, що він шкоди ґрунту не знаходить, не завдає. Особисто я пробував солі бішофіти використовувати на газоні. І ну, сам мій газон, там, де ухожений, там, він нищить і газон теж. Да? Але там, де коли, як нас використовують, нас не на газоні його використовують, а прискають безпосередньо на саму рослину. І тому він завдає мінімальної шкоди газону. І то, що я бачив на тих ділянках, де я використовував, різнотрав'я після того появляється, ніяких проблем я не побачив з газонами там, де використовувався цей препарат. Вот тогда вопрос, как бы вот удивительно, да, если они ходят под каждое растение, брызгают. Ну, в тот же момент, это, по-моему, тратится одно и то же время, если брызнуть. Дивіться, от таких рослин, їх може бути тисячу на от такі ділянці. Побризати це пару секунд, а тисячу це кілька хвилин треба виривати. Тому там, де зарослі, тільки хімія, а там, де зарослі немає, краще дійсно вирвати отак. Чи існує якась карта, де можна побачити, ось де проблемні ділянки існують не тільки в нашому місті, а можливо і в нашому регіоні? Тому що ми зараз більше говоримо про Запоріжжя, а чомусь про область. Нічого. Згідно програми боротьби з амброзією по Запоріжжю, мала появитися така карта ще в 2016 році. Вона до сьогоднішній день не появилася. Її анонсували, що вона в кінці кінців в цьому році появиться. Я поки що не побачив цієї карти, де б я б, от як людина, міг би прийти і сказати, от тут є амброзія, будь ласка, там знищити, і щоб ви далі користувалися цим ділом. Є громадська карта, вона не тільки запорізька, а вона загальноукраїнська. Її зробив одеський активіст Олег Станов, нею користується вся Україна, там дуже багато різних відміток про те, де росте амброзія. Але там є проблема, що це громадський проєкт, і держава не хоче використовувати його як інструмент для боротьби з амброзією. Використовує так, під натиском. І плюс, напевно, чи ресурсів, чи чого не вистачає, досить тяжко грузиться, от коли на місцевості є. От по комп'ютеру легко все робити, а от коли це на місцевості... Амброзія.net. Амброзія.net, так. Ну, правильно. Власне, хочу вам сказати нашим слухачам і глядачам, що ми намагалися зайти на цей сайт, і там нічого немає. Все нуля. Всі нулі одні. Ні, не може бути. Я вчора заходив. Ну, можливо, існують якісь проблеми, тому вона працює. Я ось що хочу запитати. Вона працює, щоб більшість не плутала, що це просто... Це, можливо, ви заходили тоді, коли вони робили якісь роботи, вони весь час щось додають, щось помилки там знімають. Там постійно з нею робота йде. Долучатися до цієї карти і давати, можливо, свої якісь крапки, так би мовити, зростання цієї амброзії можуть всі, чи тільки той, хто створив цей сайт? Можуть всі. Будь-хто приходить, він реєструється там або заходить під своїм фейсбучним аккаунтом без всякої реєстрації, може там робити відмітки, а наші районні адміністрації, вони слідкують за цими відмітками, і коли бачать, що появляються нові, вони починають реагувати на них. Пані Наталя, ви частенько буваєте в області. Яка ситуація? Чи помічали, що дійсно це проблема не лише Запоріжжя, але всієї Запорізької області? Звісно. Просто люди, как бы, граждане больше, так сказать, могут контролировать хоть какую-то там, ну, свою территорию, поэтому больше говорится про города. Ну, там, соответственно, вдоль полей, леса, вот эти вот, все эти лесополосы, да и просто, ну, кто-то косит возле себя, а есть просто, едешь по улице, и домов 8 нежилых, ну, просто заброшенные стоят. Естественно, там растет все, что может, все, что хочет, как бы, все, что способно. Кто цим повинен займатися, тому що, ну, якщо амброзія квітне, насіння розлітається не на 10 метрів, а може і на десятки кілометрів. Все залежить від пориву вітру. Якщо пам'ятаєте, недавно в нас був смог на місто.
Потім з космосу фотографії показали, що цей смог прийшов з-під Києва. Тобто можна, скільки там, більше 600 кілометрів. Що стається, коли починається цісти амброзія? Вона кругом по всіх місцевостях на полях є, і величезна кількість амброзії піднімається в повітрі. І в результаті, от ми тут ходимо, а над нами висить такий слой цієї амброзії, і пилку амброзії, і від нього нікуди не сховаєшся. А то, що ми в місті робимо, це ми лише... Ну, частково знижуємо її концентрації саме в цьому місці. Але ж поряд на окраїнах в нас є величезні зарослі амброзії, тому навіть якщо ми повністю знищимо амброзію в місті, то алергіки будуть страждати все рівно, але менше. Тому зараз вже і міська влада, і громадськість добилися, щоб почалися прийматися навколо нас, прийматися програми боротьби з амброзією. Цієї весни була прийнята програма боротьби з амброзією в Долинській ОТГ. Тепер зараз громадськість довбає їх, щоб вони цю програму виконували. Починають запити посилати, починають піднімати, що там вже перші помилки познаходили, вже перші відсутність відповідів на запити поприходили. Тобто йде боротьба, ми тиснемо на них. Вдалося дотиснути владу обласну. Зараз в області вже лежить в кабінетах обласної адміністрації, по-моєму, чи в фінансовому, чи в юридичному відділі, десь в якомусь з відділів, лежить вже проєкт програми боротьби з амброзією. Вони мають її там узгодити і виставити на громадськості для обговорення, і потім мають прийняти. Правда, якщо вони приймуть цього року, то цього року вони вже нічого не зроблять, але якщо програма появиться, є шанс, що почне діяти по всій області. Якщо говорити про бізнес, про карантинні рослини, чи можна на них заробляти гроші? Я зараз кажу не про знищення і заробляння на цьому грошей, а про те, переробка карантинних рослин на компост. І компост, і не тільки компост. Зараз, от, наприклад, в Ніколаєві фермери заробляють на полині. Да, вообще, можно на всем чем угодно, как бы, ну, то, что мы чего-то, возможно, о растении не знаем, как бы, и не можем, ну, с другой стороны, понимаете, тут тоже, как бы, такой подход, ну, честно, я как вот любитель вот этой вот земли, да, вот этих вот процессов, ну, если опять поля начнут выращиваться монокультурами, будут другие инвазивные виды. Ну, как бы, я вообще противница вот этих вот таких методов. Знаю хозяйство, где используют уже давненько нотил, то бишь вообще почва не переворачивается. Замечательные результаты. Знаю хозяйство органик, замечательные результаты. Почему этим не пользуются? Как использовать карантинные растения? Да можно их использовать. Они все равно все имеют какие-то лекарственные свойства. Они имеют какие-то... Ну вот да, даже вот компост, да, почему бы и нет. Все равно в них что-то есть. Вот пока она молодая, с нее там можно какие-то, возможно, там настои для земли делать, еще что-то. Это надо просто, ну, изучать химически очень плотно этот момент. И я уверена, там тоже там польза куча будет. У нас залишається одна хвилина. Давайте тоді на сьогоднішній день нагадаємо всім нашим слухачам і глядачам, як можна самотужки боротися з карантинними рослинами. Півтори хвилини. Я би хотів побачити, от така амброзія, якщо там видно. Зараз потрібно, якщо десь бачимо цю амброзію, її просто вирвати. Якщо десь поблизу вона, то взяти сапку, висипати. Якщо амброзії багато зарослі, повідомити на 233-98-33, це гаряча лінія по амброзії, або повідомити на 1580, або нанести на карту Ambrosia.net, а краще все це зробити одночасно і постійно слідкувати за тим, щоб влада все-таки добила до кінця, щоб там було знищена амброзія. Пані Наталя, чи готові волонтери, активісти, екоактивісти боротися з амброзією? Чи є такі люди? Ну, я думаю, как бы на хорошу ідею завжди люди є. Сейчас слишком, ну, таким активистом себя назвать не могу в плане того, что поднимать народ и там выводить их по полям, как бы, я не буду. Я больше информационный активист в последнее время. Я думаю, все-таки людям надо больше вспомнить о себе,
вспомнить о своем здоровье, начать интересоваться собой, что у них происходит и почему у них на это идет именно такая реакция. Ну що ж, друзі, тоді виходьте на вулицю, дивіться, що навколо вас, ну і, власне, робіть так, щоб ваше життя було чистішим, простішим і здоровішим. Нагадаємо, що про боротьбу з карантинними рослинами ми сьогодні говорили і допомагали нам в цьому наші гості Микола Ралик, керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії» та Наталя Пушкарьова, спеціаліст з рослин. Дуже вам дякуємо. Спасибо большое. У студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Снежина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».